сучасне життя таке, що дозволяє їхати до відпустки у будь-яку пору року. Тож ви, як сумлінні господарі, маєте бути готовими до поїздки у будь-який час. Если мы в отпуск едем с котиком в любое время года, мы должны всегда держать в порядке его документы, так как и свои. У него должен быть ветеринарный паспорт с прививкой от бешенства, которая не должна быть просрочена. Должны быть все прививки указаны. И вы должны, естественно, знать, в какую страну вы едете. Если эта страна требует определенных дополнительных каких-то условий, нужно будет сдать некоторые анализы заранее. Окрім цих документів, ще можуть знадобитися документи на виїзд, різноманітні довідки. Про них краще дізнатися заздалегідь, бо у різних країнах різні правила перевезення тварин. Окрім того, перевірте також правила провезення у потягах та авіакомпаніях, які також різняться між собою, щоб потім у вас не було неприємних сюрпризів. Чтобы для вас это не было неожиданностью, готовьтесь заранее к отпуску. И еще для отпуска, естественно, нам понадобится переноска. К переноске котик должен быть заранее приучен обязательно. И переноска должна быть, естественно, по его размеру, комфорту и удобству. Он должен помещаться в ней полностью, вставать. Он должен помещаться в ней полностью, вставать, переворачиваться и ложиться с вытянутыми лапами. До переноски знадобляться мисочки під воду та їжу, можливо, навіть напувалка-крапельниця. Але до неї потрібно привчити вашого котика заздалегідь. Якщо ви путешествуєте з вашим животним на машині, звісно, вибирайте то время суток, которое будет более не жарко, так как все-таки потовые железы работают у животных чуть по-другому, чем у нас, поэтому оптимальный вариант, если машина будет оснащена кондиционером. Если нет, значит должен быть поток свежего воздуха, вода. И обязательно останавливайтесь, если вы видите, что вашему животному не очень хорошо, если он часто дышит с открытым ртом. Выходите, гуляйте с ним по травке. И никогда не забывайте, что котик – это практически маленький ребенок. Он сказать вам не может, но ему может быть не очень хорошо. Якщо ви збираєтесь на час відпустки залишити котика вдома, то і тут є певні особливості. По-перше, знайдіть того, хто за ним доглядатиме. Якщо ви розглядаєте другий варіант, такий, як залишити вашого котика вдома, то, звісно, ви повинні пам'ятати про те, що кот – це те тварина, яка звикає більше до місця, ніж до людей. І краще його залишити вдома, ніж кудись перевозити, і знайти тих людей, які зможуть за ним ухаживати. Вовремя убрати його туалет і вовремя подати йому ту їду, яку він звик. Якщо ви вирішили змінити котику корм на час відпустки, щоб полегшити догляд за ним, то, звісно, це слід зробити заздалегідь. Позаботьтесь о том, что у него было достаточное количество воды. Это может быть либо автоматическая поилка, либо несколько мисок с водой, но вы должны учитывать то, что вода может испаряться. Организуйте прохладное место, то есть доступ в ванну либо в туалет, там, где кот может прохладиться, если ему будет жарко. И не забудьте закрыть окна. Звісно, якщо ви не хочете приїхати з відпустки і не знайти свого улюбленця вдома. Вікна краще нехай відкриває няня котика, яка приходитиме для того, щоб нагодувати та побавити вашого улюбленця.